Дипломатичний скандал між Україною та Словаччиною. Словацький прем'єр Ігор Матович в ефірі одного з телеканалів заявив, буцімто обіцяв Росії українське Закарпаття в обмін на вакцину від коронавірусу «Спутнік В». Одразу потім додав, що це жарт. На некоректні висловлювання відреагували в українському МЗС. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, такі слова напряму зачіпають територіальну цілісність України і є категорично неприйнятними. Українське відомство викликало до себе словацького посла та зажадало офіційних вибачень від прем'єра. Кулеба додав, що нехай Словаччина обміняє на «Спутнік В» кілька своїх регіонів.